Це особливе містичне богослужіння страстей Христових, які ми щойно пережили, є дверима у Великодну Страсну П'ятницю. Слухаючи читання 12 Євангелій, слухаючи літургійні тексти, які наче медитують, роздумують над почутим Божим Словом, слухаючи унікальний, особливий спів, який здатний розтопити, розчулити найбільш зачерствіле людське серце, силою і діянням Святого Духа сьогодні ми стали свідками, учасниками тих подій, про які чули. Бо, можливо, комусь прийшла така спокуслива думка, навіщо таке довге богослужіння? Я маю вдома своє святе письмо. Я можу сам чи сама прочитати про це все. Але сьогодні не йдеться про те, щоб більше довідатися, краще знати. У цій утренній страстей, силою і діянням Святого Духа, ми можемо стати учасниками. Сьогодні тут, у Києві, учасниками тих подій, про які чуємо, що сталося тоді у Єрусалимі. Дух Святий стирає стіну того часу і робить нас свідками, учасниками тих подій, дає можливість нам пережити все те, що ми почули. Але центральною думкою, яка проходить червоною ниткою крізь усі читання сьогоднішньої утренньої страстей, є слово про страждання Христа. Перед кожним читанням Євангелія ми з поклоном співали такі слова: «Слава страстям Твоїм, Господи!» А по закінченні читання Євангелія співали: «Слава довготерпінню Твоєму, Господи!» Що означає величати, почитатися, поклонятися страстям, терпінням Христовим? Що означає сьогодні почитати розп'ятого і померлого Спасителя? Давайте цього вечора дамо собі відповідь на ці питання. А відповідь є наступна. Почитати страсті Христові, Його приниження, Його смерть на хресті означає визнавати віру в те, що той, кого катували, той, кого розп'яли, той, кого прибили до хреста, той, хто помер на хресті, є Богом. Є Богом, який став людиною. Богом, який добровільно взяв на себе страждання людей, усіх людей, від першої людини, яка жила на цій землі, до останньої, яка ще прийде на цю землю. Бог став людиною для того, щоб добровільно страждати і таким чином дати нам життя вічне. Христові страждання, Його муки і смерть, через те, що вони є Божими, для нас вони є рятівними. Його муки для нас, людей, є порятунком. Його рани є зціленням.
а його смерть є життям. Дивні події стаються цієї ночі. Почитати страсті Христові означає дати можливість страждаючому Спасителеві торкнутися моїх особистих страждань, моїх особистих ран. Сьогодні страшна війна завдає глибокої травми нашому народові. А сьогодні, в цей вечір, ми починаємо розуміти, що ці рани, ці травми є травмами самого Бога. Бо наш Христос добровільно захотів їх на себе взяти. Мабуть, немає жодної людини, яка добровільно страждає. Ми всі страждаємо вимушено. Добровільно страждав за нас і у нас тільки наш Господь і Спаситель. І остання, дуже важлива наука, дуже важливе послання, яке сьогодні скеровує до нас скатований нами розп'ятий і померлий на хресті Спаситель. Це послання є бути чутливими до всякого людського страждання і болю, які ми можемо зустріти на нашому земному шляху. Дивіться, так сталося, що ті, які катували Христа, думали, що вони знущаються над звичайною, безправною людиною, а натрапили на страждаючого самого Бога. Сьогодні сам Христос страждає у тілі України. І тому так важливо, щоб ми бачили Христа страждаючого у тому пораненому воїнові, який стогне від ран в госпіталях нашого міста Києва. Страждає у тій матері, яка втратила свого сина. Страждає у тій дитині, яка бачила смерть своїх рідних, бачила, як горить її рідна хата. Сьогодні ми не можемо бути нечутливими до людських страждань, бо ми, зокрема, у цей вечір почитаємо, поклоняємося страстям нашого Спасителя. Але Він страждає, щоб нас звільнити від страждань. Його зранено, щоб ми зцілилися. Він вмирає, щоб ми жили. Це є кінцева думка, кінцеве послання сьогоднішнього глибокого містичного богослужіння. Дякую вам, що ви звершили до кінця це паломництво з Христом на Голгофу сьогодні. Дякую, що ви мали відвагу поглянути у вічі скатованому Спасителеві. Дякую, що ви молилися у цей вечір за страждаючу людину усіх часів і усіх народів. Тому разом кажемо, поклоняємося страстям Твоїм, Христе. Поклоняємося страстям Твоїм, Христе. Дай нам побачити Твоє славне на третій день Воскресіння. Амінь. Слава Ісусу Христу!